На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Нині долучається до нас Віталій Гайдукевич, наш колега. Завжди рада вітати Віталія в нашій студії спільній. Віталій Гайдукевич, журналіст і речник громадського об'єднання «Справа громад». Передусім, хотілося поти з чого розпочати. Фактично, ми вже на порозі календарної зими. За два дні вона розпочнеться грудним місяцем. Але, по факту, зиму ми вже маємо, і зимову погоду, і все, що з нею пов'язане. Як до неї готувалися? І чи зробили максимум всі, хто мали цим опікуватися, з того, що можна було зробити для того, щоб бути максимально підготовленим до бойових дій вже в другій зимі цього повномасштабного вторгнення? Ну, мені здається, що якщо оцінювати, наскільки було готове там офіційний постачальник всього Збройних сил України, тобто Міністерство оборони, то напевно, що в питаннях тих же самих там буржуйок або там теплого одягу з запасом, бо там є історія там відсутності там всієї розмірної лінійки і так далі, так далі, так далі. Так от природньо, що не готова. Причини, чесно кажучи, таке враження, що соцмережі вже навіть втомилися питати, а чого ж, які причини. Тобто, якщо у них не було там на лютий місяць готовності по бронежилетах, ну, то природньо, про які готовність по буржуйках, яка може бути йти мова. Тому, ну, маємо те, що маємо. Тобто, тут це просто тенденція, і ми ж, звісно ж, не на часі, і після перемоги ці питання, скоріш за все, мають піднятися, і винні в тому мають бути знайдені, вони мають пояснити, чому так. Ну, але є. І тут, ну, а волонтерські групи, там, від нашої, принаймні, можу сказати, ми передбачали, що буде така історія. Тому, коли там справа громад зайшла на там потужну видачу буржуйок нашим підопічним, ну, природньо, що жодна волонтерська група, навіть якщо вони всі об'єднаються, вони не зможуть забезпечити Збройні Сили України там 100% повноцінно, швидко і одразу. Тому ми, опікуючись нашими, ким ми опікуємося, тими бригадами, там, тими батальйонами, які є там в нашому волонтерському підпорядкуванні, ну, ми заздалегідь думали про це. Ну, в силу досвіду з 14-го. Ну, власне, та. Наскільки я пам'ятаю, власне, тема буржуйок, вона саме від вас і пішла, від справи громад. Потім вже почали саме цією позицією опікуватися і інші волонтерські групи. Ну, виходить, що ви про це подумали ще в серпні. Ну, по там одиничні якісь там кустарні варіанти, бо тут, ну, не можна приватизувати, що там ми були там стартерами цього процесу. Ні, просто ми передбачили, що зима буде. Ну, раніше просто там чи календар звикли читати, це вже не суть важливо, але в невеличких кількостях волонтерські групи природньо також передбачали, особливо це там крихітні, малі групи, а особливо там друзі, родичі тих військових, які мали, були в перших хвилях мобілізації 14-15 року, бо вони це вже проходили. Поза як ми це також проходили, як постачальники і там ті, хто допомагають війську, то ми першими зайшли у великі обсяги, в сотні, і, ну, так вже сталося, що спочатку нам розказували хі-хі-ха-ха, навіщо ви це робите, а потім прийшов мороз, і всім раптом стало зрозуміло, навіщо ми це робимо. Про єднання поговоримо, тому що привід для цього знову з'явився. Достатньо такі різкі заяви на адресу столичного голови Віталія Кличка про неготовність пунктів незламності. Спочатку різка заява від Володимира Зеленського, потім різка заява від Давида Рахамі, який тепер каже, що тиждень, значить, є на те, щоб виправити ситуацію. А далі спільно підемо інспектувати. Це про єдність? Я не можу назвати все своїми іменами в ефірі, тому що Нацрада нас забанить, про що це. Але до Давида Рахамі у мене буде запитання одне, надзвичайно просте. Скільки коштів уряд виділив на розгортання цих пунктів обігріву? Мені здається, 0 гривень, 0 копійок. Панове, якщо ви на агітмарафон на наступний рік відписали 2 мільярди, ну, давайте ці гроші просто перерозподілимо на пункти обігріву.
До речі, саме пункти обігріву, бо пункти незламності у нас на лінії фронту знаходяться. І от коли уряд, за участі депутатів, безумовно, профінансує, щоб в кожному пункті обігріву був генератор з автономним природнім живленням, щоб там був Starlink, і він роздавав інтернет, а відповідно люди могли не тільки підзарядитися і прийти почитати новини, щоб там можна було там мати там одну або кілька буржуйок, щоб люди могли прийти там зігрітися і випити чаю, коштом уряду, а не місцевої влади. От тоді пан Арахамія може цілком справедливо прийти і поцікавитися, чи правильно використані були урядові кошти. А оскільки це кошти не урядові, а від центральної влади пішла тільки вказівка бігом, ну так вибачте, а місцева влада точно має ресурс на те, щоб це оперативно знайти кошти і розгорнути в тій кількості, які собі намріяли десь на Банковій. Тобто я не розумію, чому на абсолютно в задумі історія правильна, такі пункти обігріву мають бути. І це до питання, що до них треба було готуватися раніше, в першу чергу фінансуванням. Правильна історія, але бажання попіаритись побігло вперед перед спроможністю профінансувати та організувати. І от якби було фінансування, а Кличко б не організував за наявних ресурсів з боку держави, будь-який депутат, тим більше депутат від партії Зеленського, міг би прийти і сказати: місцева влада, чому ти це не зробила? Але коли 0 гривень, 0 копійок, виникає питання там: пан депутат, а ти тут що забув? Ну, ти ж нічого не профінансував? Ні. На підставі чого претензії? І це, напевно, про піар і про політику, на жаль. 0 гривень, 0 копійок, зрештою, ми сьогодні побачили у заяві від Віталія Кличка, який сказав: ялинці у столиці таки бути, тому що ворог не може у нас відібрати Різдво і Новий рік. Звісно, це буде не так, як завжди, з очевидних причин. Але з бюджету столиці на це не піде гроші, тому що є зовсім інші пріоритети. Але от бізнес готовий долучитися і таким чином теж, так би мовити, дух наш підтримати. Таке от рішення: ялинка буде. Хоча ми пам'ятаємо, різні були петиції за і проти, але вона буде без ярмарків, без концертів, без скупчень, без всього того, що може якимось чином додати небезпеки і ризиків. Правильне рішення? От тут я, чесно кажучи, не можу розірватися між двома копицями сіна, бо з точки зору доцільності витрачання коштів тими ж самими підприємцями, які зголосилися профінансувати це, скептик може сказати: панове бізнесмени, ви ці гроші можете скерувати та хоч на ті ж самі пункти обігріву, або там задонатити на військо знову ж більше. І це, в принципі, твереза аргументація. Але є інша точка зору. Причому, як не дивно, в соцмережах я цю точку зору прочитав від військових, які там, на Сході. І вони кажуть, що вся поведінка українців протягом цієї повномасштабної фази війни, вона демонструє ворогу всупереч. Ви нам загасили світло, сподіваючись, що там українці масово підуть на вулицю протестувати проти Зеленського, а тата, ти поганий, ти ось та, давай нам повертай світло. Не підуть. І навпаки скажуть: там ми самі собі світло. Ми при свічках будемо щасливі, і на ось ці російські псошечки українське суспільство не поведеться, як би хто не ставився до чинного президента. Всі згуртуються, тому що це про Україну, а не про політичні всякі там історії. Так і з ялинкою. Військові пишуть, що як символ, це може бути черговим символом, ну не незламності, а незбуримості. Тому що нас хочуть примусити до паніки, нас хочуть примусити до того, щоб ми відмовилися від маленьких і великих радощів. А якщо це з позабюджетних коштів, це може бути символом, що ви нас обстрілюєте, ви нас бомбите, але гірлянда, яка втикнута вдома в цю, то, господи, там не павербанк, це великий там зарядна система, це, да? Проста ялинкова гірлянда, вона гребе дуже мало потужності, але вона дає настрій. І це настрій: я тобі, москалю, в пику зроблю ялинку. І ти не відмовиш мене від того, що в моїй країні буде Миколай 6 числа, в моїй країні 25-го буде Різдво, а потім Новий рік. Обстрілюй, зараза,
наші відповідатимуть. Але свято ти у нас не забереш. Зокрема, і у дітей, які в цій країні лишаються, і для них має бути не місце відпочинку, а символ. І з цієї точки зору, ну, виходить, що ялинка потрібна, саме як символ. Ну, дійсно, з усіх сторін проаналізували, і це, напевно, правильно, саме так, зважено. Ми проходимо блекаут. Абсолютно така безпрецедентна історія для нашої країни точно. І я не знаю, чи були такі прецеденти от саме з країною такого розміру, з такою енергосистемою, як у нас. Чесно кажучи, мені не зустрічалися аналогічні історії, можливо, ти знаєш. В Сполучених Штатах були на початку 20-го століття. Здається, Нью-Йорк переживав блекаут. Кілька днів у них через там... Там техногенну історію, вони не мали світла. Тобто ми не перші в цій історії, насправді. Але в масштабах країни, здається, перші? Ну, в масштабах країни, можливо, так. Але там в масштабах, якщо це пропорційно до там щільності проживання людей, то для Сполучених Штатів це також був виклик. Як ми його проходимо? От, ясно, що ми ще в процесі. Ми в очікуванні чергової ракетної атаки, ми вже реалісти, ми розуміємо, що та вони будуть продовжувати. Але як ми його проходимо за твоїми спостереженнями? Цей черговий виклик. Строкато. Ти знаєш, як є чатики ЖК, там, де люди обурюються, а чому на сусідню вулицю дали, а чому у нас так довго, і, можливо, обурюються і справедливо, що людина відчуває дискомфорт і природньо, як наслідок, відчуває негатив, вона його виплескує, ну, бо ж, якщо ти тримаєш в собі, то дах просто зірве. Але нинішні енергетики, вони не винні, що наша енергетична система пострадянська, по суті, вона будувалася, створювалася з там в період Радянського Союзу стосовно логіки розгалудження, і там окей, зникло багато підприємств, а енергетика була розведена з урахуванням того, що ці підприємства є. Різні нюанси. І це викликає негатив, і у багатьох здають нерви. Але поруч із тим є величезна кількість прикладів, коли люди згадують заклик класика в негативному розумінні української політичної думки. Був такий Микола Янович, який казав, не треба скігліті. Так от, вони не скіглять, і вони роблять те, що вони можуть. Тобто, і це насправді про відповідальність громадянина. Не всі мають ресурс власний, щоб зробити, от, убезпечити свою родину, компенсувати якось запобіжники, виставити, там, підстрахуватися енергетичними джерелами, там, харчовими джерелами і так далі. Але багато хто і допомагає, і багато хто, вмикається відповідальність громадянина. І мене насправді, ми в Херсон їздили там до наших активістів справи громад і якраз верталися в той самий день, коли Україна занурилася в блекаут. І це була дуже щемна історія. Ти їдеш скрізь темно, ну ген-ген скрізь темно, тобто таке враження, що мертві села стоять. Але невеличкий генделечок з крамничкою, і там дрикочить генератор. І люди зібралися там. Там можна поїсти, вони про щось говорять, вони щось обмінюються думками. І це такі крапочки світлого оптимізму, і вони ось так по одеській трасі, ти їх бачиш. І дивлячись на це, а відповідно, хто це робить? Ті, хто ось мають таке внутрішнє «ні, ви нас не зламаєте», я думаю, що ми проходимо блекаут поки що. Бо що буде далі, ну, у кожного є своя внутрішня точка зламу, коли нерви здають, так? Але поки що ми проходимо блекаут дуже гідно. Мені здається, що гідно. Попри різні історії, що там в окремих там будинках, на окремих вулицях світла не було, там чи води не було, там 2-3-4 доби. Але гідно. Не без спроб Росії через соцмережі хитнути з цієї причини незадоволеність влади. Ідіоти. З такої причини українці не вийдуть на вулицю протестувати проти влади. Москалям це не зрозуміти. Ну, просто. Судячи з, знову ж таки, почуття гумору наших людей, вони кажуть, якщо, не дай Боже, хтось там подумає про
якісь перемовини, то от, власне, тоді і вийдемо. Ну, принаймні, ну, цінності. У нас інші цінності. Такі теж реакції зустрічалися. Віталій, ще встигнемо обговорити такі глобальніші процеси, зокрема, от вже геополітичного штибу. Західні партнери України стримано ставляться до повернення Криму і окупованого Донбасу. Це пише «Економіст», і, зокрема, у цьому виданні зазначають, що Україна може зіткнутися із опором так званих російських партизан, має замислитися про небезпеку вузьких відкритих смуг або болотистих місцевостей. Ну, тобто, інакше кажучи, от такі от застереження є щодо тих територій України, які були окуповані ще у 2014 році. Це знову намагання підштовхнути до якихось компромісів? Я думаю, що це традиційна така рефлексія заходу, який такого глобального, широкого цивілізаційного заходу, який досі може не відчувати сповна, хто такі українці. Напевно, тим, хто писав такі статті, що там якісь російські партизани. What? Почитайте Деголя. Він згадував про УПА. Нація, яка могла, знаходячись в окупації, мати армію, яка чинила спротив двом окупантам і чинила спротив досить довго, вона має злякатися якихось там московицьких партизан? Це говорить про некомпетентність автора тієї статті. Він не Бельмеса Коляди в темі, про яку він пише. Або другий варіант – стаття просто проплачена. Проплачена тими, які хочуть, ну, давайте все, трохи повоювали, давайте якось замиритися. Такі настрої також є, вони були завжди. Вони в Другу світову війну, такі настрої також певний час були у Великій Британії. І були прибічники того, що давайте ми якось домовимося з Гітлером там посередині, а щоб там не було якихось більших там наслідків, страшніших. Будьмо уважні. Ставитись треба до цього спокійніше, мені здається. Просто розуміти причини, чому так і все. Сьогодні в Україну, а точніше в Київ, конкретно в Київ, прибули з візитом одразу 7 міністрів закордонних справ. Такої групи міністрів ще не було. Це от вперше. Це країни Балтії, це Швеція, Норвегія, Фінляндія та Ісландія. От всі вони на Київському вокзалі. Що, на твою думку, спонукало їх, власне, продемонструвати підтримку не лише в заявах, а особистою присутністю? Розуміючи момент, була масштабна атака, напевно, і буде ще. Я б тут два фактори, чесно кажучи, б згадав. Це абсолютно суб'єктивна оцінка, але мені здається, що ця оцінка має право на життя. Фактор перший. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Фінляндію, то Фінляндії не треба пояснювати, хто такі москалі. Тобто, що таке СРСР, що таке зимова війна. Вони це проходили. Фінляндія до останнього часу, коли от відбулося таке крига з кресла і відбулося таке масштабне зрушення в бік Північно-Атлантичного альянсу, Фінляндія перебувала під певним таким впливом Радянського Союзу, коли він був, за наслідками потім там вплив Росії, там у фінів було там багато російської техніки, екс-радянської техніки. І це ніби була така там напівмовчазна домовленість між Радянським Союзом і там цивілізаційним Заходом, що Фінляндія як буферна країна. І тому ми ж, скільки ми дискутували в ефірі про фінляндізацію України, можемо повернутися до цієї теми. Ось така фінляндізація, як зараз, Україну цілком би влаштувала. НАТО, ЄС і так далі. Але треба згадувати, мені здається, ще і той фактор, що, ну, наприклад, в Норвегії був серіальчик свого часу знятий про те, як Норвегію окупувала Росія. Так це і називався окупація. Власне, от це історія, як у Вінні-Пуха, це ж неспроста. І треба розуміти, що Росія, окрім своїх претензій, амбіцій на ось територію Центральної Європи, на територію України, Польщі і так далі, Росія має чималі амбіції і претензії на територію, на площі Північного Льодовитого океану. Взагалі на Північний полюс. А це вже точка, де стикаються інтереси, в тому числі і Норвегії.
І, відповідно, країни і Швеція, і Фінляндія, і Норвегія, вони не пасивно спостерігають. Це одна з причин. Тобто, і на певному етапі вони розуміють, що їхні національні інтереси, вони можуть стикнутися з російськими імперськими амбіціями, і це потенційна також точка напруги. Це раз. Два. Україна – це як величезне джерело живлення. І для політиків Європи приїхати в Україну, зануритися під... підживитися тут енергією, зрозуміти, як тут що діється, там десь поділитися порадою, там правильно чи неправильно, але отримати натомість і певний досвід, бо вони зараз на нас дивляться, вони нас намагаються аналізувати, зчитувати, проєктуючи нинішню агресію Росії і на себе. А як вони будуть себе поводити, якщо, боронь Боже, трапиться те, що зараз трапилося з агресією Росії до України? А для цього треба приїхати на місце і побачити, як рефлексують люди, як рефлексує влада, що говорять і діють військові, як діють чиновники, і подихати цим повітрям. І європейцям це також важливо. Крім цілком практичних речей, яка допомога вам потрібна, що ми можемо вам надати, те, що лишається за дужками телеефірів, бо я завжди наголошую, ми знаємо не все, і, можливо, слава Богу, що ми знаємо не все, про що говориться на цих переговорах. Ще, Віталій, встигну запитати про те, що, на твою думку, відбувається навколо Запорізької атомної електростанції, тому що сповнений інфопростір повідомленнями звідти. Щоправда, вони можуть бути просто повідомленнями, а можуть бути відображеннями якихось процесів. Ми почули заяву гендиректора Енергоатома про те, що він бачить ознаки, що росіяни можуть звідти піти. Пісков спростовує. Ми сьогодні почули заяву також про те, що не допускають туди тепер працівників, які не підписали контракти із Росатомом. Ну, от такі от рухи навколо ЗАЕС. Ми пам'ятаємо, що змусило, власне, росіян тікати з правобережжя Херсонщини. Це заблоковані логістичні шляхи, коли фактично їх просто обрубали їм все, і варіантів не лишилося. Чи може бути щось подібне із ЗАЕС, або там інша історія? Ну, яка там історія насправді, це, можу сказати, Залужний. Я не Залужний, на щастя, а не є компетентним в конкретно цьому питанні, не є зануреним в ці нюанси, тому можу тільки висувати свої версії. Так, безумовно, може бути логістична історія. Може бути історія там прихованої дипломатії, коли там на дуже високих рівнях міжнародних, там з того ж самого там Вашингтону або інших там столиць, яких Москва все ж таки побоюється, надходять прямі натяки. Якщо на станції щось трапиться, начувайтеся. Ми ж цього не бачимо, не знаємо. Але таке може бути? Може бути. Як і припущення стосовно логістичних ланцюжків. Може бути історія обміну, ну, власне, інформаційних якихось там атак, вкидів і так далі, щоб ввести в оману. Так, цілком. І це також може бути. Може взагалі бути поєднання всіх трьох причин, але диму без вогню не буває. Якщо про це почали говорити, значить, там щось відбувається. Або буде відбуватися, або планується, щоб там щось відбувалося. Тому, мені здається, тут треба дивитися не скільки на те, що на самій атомній станції і навколо неї, а треба дивитися на те, який перебіг подій там в районі Бахмута, який перебіг подій, причому як там не скільки з нашого боку, бо природньо нам це не повідомляють. Але натомість ми можемо дещо бачити, що робить армія окупанта там в районі, ну, наприклад, Мелітополя. Де вони намагаються посилитися? Тому що, про що говорять росіяни? Мовляв, ті, які пішли з правого берега Херсонщини, вони б там перекинуться десь на Донеччину і взагалі можуть виплисти де завгодно. Ну, але і з нашого боку також це може там вивільнити певні ресурси, які десь кудись можуть там з'явитися раптово. Тим більше, що представники ЗСУ неодноразово говорили, що паузи, бойової паузи на зиму Збройні Сили не допустять, бо ця пауза вигідна Росії, в першу чергу. Бо це дозволить їм якраз логістичні ланцюжки перегрупуватися, підтягнути і так далі, і так далі. А з нашого боку, ну, все якраз навпаки. Дякую, надзвичайно, Віталію, за аналітику, за от ще більший привід для того, щоб подумати, що ж відбувається насправді. Віталій Гайдукевич, наш колега, журналіст і речник громадського об'єднання «Справа громад», був з нами у марафоні «Незламна країна».